глядачі, ставте лайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. Цього року минають 22 роки від трагічної загибелі В'ячеслава Чорновола. Життя цього дисидента і політика супроводжується численними «якби». Одне з найповторюваніших – а що якби демократ Чорновіл переміг вчорашнього комуністичного номенклатурника Леоніда Кравчука на президентських виборах 1991 року? Якою стала б тоді Україна? Очевидно, що зовсім не такою, якою ми маємо її тепер, пише журналіст Сергій Громенко для видання «Газета.UA». Чи вдалося б Чорноволу змінити Україну? Якщо мати на увазі побудову раю на землі, то навряд. Але кілька важливих перетворень він би точно здійснив. Щоб не вплутуватися аж занадто в альтернативну історію, перенесемо здобутки очолюваної Чорноволом Львівщини 1990-1992 років на всю Україну. Перше. Декомунізація та відродження пам'яті. Львівська область була однією з перших, яка ще за радянської влади на рівні з символами УРСР почала використовувати синьо-жовтий прапор, старовинний герб Львова та гімн «Ще не вмерла Україна». Так само тут найраніше почалася стихійна, а з серпня 1990 року підтримувана облрадою первинна декомунізація, знесення пам'ятників Леніну та перейменування вулиць. Очевидно, що президент Чорновіл дав би поштовх цьому процесу по всій Україні. У Києві так точно Ленін би впав на десятиліття раніше. Поза всяким сумнівом, значно би зросла швидкість повернення до загальноукраїнської національної пам'яті імен Бендери, Шухевича та інших героїв, замовчуваних у радянські часи. Локомотивом вони потягли б за собою героїв доби УНР. Все те, що відбувається від 2014 року, сталося б набагато раніше. Друге. Свобода слова. За кількістю та рівнем незалежної преси Львівщина якісно відрізнялася з-поміж сусідніх областей. Цей принцип за президента Чорновола продовжив би цінуватися. Третє. Також вельми ймовірний перегляд українського правопису і зменшення на нього російських впливів. Четверте. Вільніші від Росії церкви. Важко прогнозувати появу Томосу, але те, що за президента Чорновола усі українські церкви зазнавали б меншого впливу Кремля і Луб'янки – це точно. П'яте. Демонополізація КПРС, КПУ. Велику проблему для України становило втручання рад у господарства, а загалом засилля червоних директорів. На Львівщині комуністів усували від влади ще за СРСР. Тож, якщо навіть президент Чорновіл не оголосив б люстрацію, міцних господарників у нашому політикумі поменшало б. Шосте. Децентралізація. Не скажу за ідею федеративної України, але сильні і вільніші від центру регіони точно були б у планах президента Чорновола. Сьогодні децентралізація вважається одним з найуспішніших починань після майданної влади. А так вона розпочалася б раніше. Галицька асамблея показала, як можна протистояти радянській централізації, не скочуючись при цьому у сепаратизм. Сьоме. Є підстави вважати, що визнання Голодомору геноцидом в Україні та світі сталося б набагато раніше і у більшому масштабі за президента Чорновола. Навіть якби нічого поза цими пунктами йому досягти не вдалося, він би уже увічнив себе в історії сучасної України, резюмує журналіст. Тож до чого всі ці роздуми зараз? Та до того, що перший президент України Леонід Кравчук заявив, що якби замість нього державу після розпаду СРСР очолив В'ячеслав Чорновіл, то війна з Росією почалася би ще на початку 90-х років 20-го століття. Адже тоді у владі залишилося надто багато прихильників комуністичного режиму. Таку думку політик озвучив в інтерв'ю журналістці Яніні Соколовій для програми «Рандеву». Кравчук зауважив, що Чорновіл був надто рішучим і хотів домогтися блискавичних змін в Україні. «Я думаю, що аби став президентом Чорновіл, війна почалася би з Росією раніше. Тому що повернути тоді, коли ще в Україні було 3,5 мільйони комуністів, всі посади, які були в Україні, займалися комуністами. Політика була соціалістично-комуністичною, ідеологія – комуністичною. І за один рік або навіть за два змінити докорінно ситуацію», – сказав він. Через це Кравчук висловив переконання у тому, що доля України як незалежної держави не склалася б краще, якби до влади свого часу прийшов не він, а Чорновіл. «Бачите, минуло 30 років, а комуністичні залишки залишаються. І тому я переконаний, що конфлікт був би неминучий. Тому що В'ячеслав Максимович був людиною освіченою, але він хотів робити все дуже швидко», – підсумував Кравчук. «А що думаєте щодо цього ви? За Чорновола б ситуація кардинально змінилася б чи ні? Пишіть в коментарях, бо ми ж вважаємо, що однозначно змінилася б. Адже таких людей, як він, було одиниці – чесних, правдивих, патріотичних. Таких би він і привів до влади, якби не ДТП».
до якого дуже і дуже багато питань. Ну ви самі знаєте, як люблять прибирати неугодних. Щодо цього також діліться думками в коментарях. До зустрічі! Глядачі, ставте лайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок.